вечір в ефірі ток-шоу «Мир чи війна». У студії з вами протягом наступних двох ефірних годин. Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Ми починаємо. Тарифна війна від завтра. В Україні дорожчає газ. Обіцяють підвищення цін і на електроенергію, а цінники в магазинах ростуть майже щодня. Чому, попри обіцянки, нам все одно доведеться затягувати паски, а субсидія взагалі зможе стати розкішю для українця? Ну і чи вистачить в бюджеті грошей на компенсацію всім тим, хто цього найбільше потребує? Про все це говоримо протягом двох годин з гостями нашої студії. Я рада вітати. З нами сьогодні Олена Шуляк, народний депутат «Слуга народу», Олексій Кучеренко, народний депутат «Батьківщина», Микола Скорик, народний депутат «Опозиційна платформа «За життя», та Ярослав Железняк, голова фракції «Голос». Валентин Землянський, експерт з питань енергетики, добрий вечір. Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу, вітання вам. Валентин Гладких, політичний експерт, пане Валентине. Також на прямому зв'язку зі студією в найближчі хвилини буквально голова парламентського комітету з питань енергетики Андрій Герус. Пізніше матимемо включення також із Черкас, де вже завтра чомусь обіцяють відімкнути гарячу воду. Чому, будемо запитувати. І пізніше також до нас доєднається радник президента України Олег Устенко. Як завжди, наші глядачі весь цей час разом з нами протягом двох ефірних годин. Ви їх бачите зараз, ось просто зараз в полі вікнах. На жаль, фізично в студії ми їх запросити не можемо. Пандемія, ми соціально відповідальний телеканал, тому весь цей час в режимі онлайн. Вони разом з нами, як тільки у них з'явиться будь-яке запитання, вони одразу зможуть відреагувати і поставити його нашим гостям. Це зафіксували. Добрий вечір, шановні, і рухаємось далі. На цьому тижні багатьох шокувала новина про встановлення річної ціни на газ. Це 8 гривень щонайменше. В деяких областях ця ціна може бути і 13 тисяч гривень. Звісно, це психологічна межа для багатьох наших українців. Одночасно з цим наш уряд звільняє голову «Нафтогазу», призначає одночасно нового керівника, і разом з тим на наступний день у нас з'являється міністр енергетики. Все це за лічені дні. Ми фактично навіть не встигали, так, не встигали слідкувати за кадровими призначеннями. І зараз у нас є можливість поспілкуватися з Андрієм Герусом. Це голова профільного комітету з питань енергетики Верховної Ради. Пане Андрію, я вітаю вас. Добрий вечір. І розкажіть з позиції влади, чому така кадрова гра якась відбувається. Ми навіть вже й забули про те, що у нас тарифи піднялися, бо всі обговорювали призначення Вітренка та звільнення Коболєва. Ну, я б не сказав, що це гра. Є відповідне рішення уряду. Уряд пояснив своє рішення, чому він таке рішення прийняв. І, як на мене, то, в принципі, і старий кандидат був досить сильним менеджером, і новий керівник, і старий керівник був досить сильним менеджером, і новий керівник також має репутацію такого прогресивного і освіченого чоловіка. Звичайно, що є певні репутаційні ризики, пов'язані з тим, що вони працювали в цій компанії там багато років, і там зарплати відрізнялися, скажімо так, від середніх по Україні і так далі, і тому подібне. Але те рішення, яке уряд прийняв, він його відповідно пояснив, є офіційна позиція уряду з цього приводу. Так, але я просто перепрошую, ми розуміємо їхні конфлікти, ми розуміємо, що багато інсайдів почало зринати після цього звільнення пана Кобальва. Мовляв, от сьогодні, наприклад, так, одне з видань написало, що нібито 50 мільярдів знаку перевели у резерв. Так, а ці гроші нібито мали піти там на інфраструктуру, на дорожнє будівництво, це ініціатива Офісу Президента. До цього казали про те, що нібито там не влаштовують ціни, наприклад, на газ. Так, оці цінники, які були вже завтрашнього дня, які ми всі відчуємо фактично на собі. Не вдовольняло те, що нібито видобуток газу там був не такий, який планувався за контрактом. Тут дуже багато є запитань. Хоч щось з цього відповідає дійсності чи ні, в контексті причини звільнення? Ну, частково, мабуть, відповідає, знову ж таки, тому що є офіційна позиція уряду, і вони дають пояснення, і там згадується там і про роботу компанії, і про збитки компанії за минулий рік. Але те, що ви говорите, там, що про 50 мільярдів, насправді ті гроші нікуди не перерахували, просто оскільки в компанії були прострочені борги облгазбутів перед нею, то були нараховані резерви. Це така бухгалтерська операція. І оскільки ці резерви нараховані, то тоді внаслідок цих резервів фінансової звітності виник не прибуток, а збиток. Це просто по фінансовій звітності. І відповідно, якщо ці резервування
якби зменшили прибуток, перебрили збиток, то компанія не виплачує дивіденди. Те, що стосується видобутку газу, дійсно, це дуже серйозна проблема, тому що були амбіційні плани і була програма 2020, і були інвестиції здійснення в газовидобуток. І те, що в нас в державних компаніях видобуток не збільшує, а навіть зменшився, це проблема. І, звичайно, що це одне з питань, які можна ставити до компанії в зв'язку з такою динамікою видобутку газу. Пане Андрію, у мене... Так, у мене одне коротке питання. Якої, власне, платіжки очікувати українцями? Я бачу, що Олексій Кучеренко так хоче задати вам питання. Можливо, в прямому ефірі дамо можливість вам поспілкуватися. Да, щиро дякую. Пане Андрію, радий щиро бачити з прийдешніми святами вас особисто. У мене, якщо дозволити, декілька питань, бо пан Ярослав... так само дав мені свою квоту. Питання Ярослав Железняк, просто для глядачів, тому що... Да, питання перше, бо я спробую максимально спростити, бо як коли їм про небаланси розповідають, да, то це складно. Просто. Максимально спростити. Пане Андрій, дивіться, в мене в руках три сторінки тексту із звіту Держаудиту, звіт Держаудиту, який вже два місяці на сайті Державної аудиторської служби знаходиться. Сторінка 33-36. Результати контролю в енергетичній галузі та промисловості. Тут вивова частка присвячена саме НАК «Нафтогазу». Його недоплаті в бюджет 75 мільярдів, сумнівним махінаціям на суму 220 мільярдів і інші речі. Я вважаю, що наша з вами недоробка, що ми до сих пір не розглянули це на комітеті. Да? Це важливе питання. Це на сайті державного аудиту. Це не я вигадав. Можете ви зараз українцям, громадянам, слухачам дати чітку обіцянку, що ми на найближчому засіданні розглянемо це питання і цей звіт Держаудиту про шалені зловживання в національній компанії НАК «Нафтогаз України» і бездіяльності правління і наглядової ради. Так чи ні? Звичайно, ми можемо розглянути цей звіт, але потрібно розуміти, що в кожного органу влади є свої функції, є свої повноваження. Ми розглянемо, правильно? Тому... Ми розглянемо, ми ж як парламентські контори зобов'язані. Комітет готує законопроект, розглядає законопроекти і рекомендує їх в сесійній залі проголосувати чи відхилити, а Державна аудиторська служба робить свою роботу. Відповідно, навіть, я не знаю, скільки правильно, що політичні органи впливали на розслідування державних аудиторських служб чи когось іншого. Я вимушений вас поправити, вибачте. Ви погано знаєте закон України про Верховну Раду і Конституцію. Функція контролю з боку Верховної Ради і парламентських комітетів нікуди не дівалася. І то, що наш комітет... Ви просто не в рівних умовах. Давайте просто дамо змогу відповісти. Я розумію. Коротке запитання. Крайне задоволене цією відповіддю. Тепер питання друге. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, і мені особисто, і українцям, на нещодавному засіданні комітету, де ми розглядали кандидатури пана Галущенка на посаду міністра, ви взагалі не проголосували. Тобто не за, не проти і навіть не утрималися. Чи це дійсно може бути така позиція? Чому ви так зробили? Вибачте за такий прямий лобове питання. Дякую. Рішення на комітеті приймається колегіально. Більшість голосів, якщо не помиляюсь, 17 з 24 були за. Відповідно, комітет рекомендував відповідну кандидатуру проголосувати в сесійній залі. І я дякую фракції «Батьківщина», що вона взяла на себе цю політичну відповідальність і також проголосувала за кандидатуру міністра енергетики. Наскільки я розумію, ви особисто також голосували за. Тому можу сказати, що фракція «Батьківщина» допомагає владі в важливих питаннях, і це добре, що ми спільно робимо якусь роботу. Пане Андрію, у мене до вас питання, напевно, що останнє. Як ви вважаєте, ця ціна все ж таки на газ? Повертаємося до наших споживачів і глядачів, так, яким доведеться платити за новими розцінками. Оця ціна, яку встановив «Нафтогаз» у 7,96, вона справедлива, вона адекватна, вона дійсно ринкова? Чи не вважаєте ви її завищеною? І такою, що українцям не під силу буде платити? Тоді, дивіться, треба говорити не тільки про ціну «Нафтогазу» 7,96, а про ціну приватних облгазбутів, які встановили лише вище. Як орієнтир. Так, ціна «Нафтогазу» на орієнтир для інших. Секундочку. НАК «Нафтогаз» працює лише там, з 7% кінцевих споживачів. А там 90%, більше ніж 90% працюють приватні облгазбути. І ті приватні облгазбути виставляють ще вищу ціну.
Тому ми можемо розібратися, що це за облгаз бути, які вони приватні, кому належать і чому вони виставляють ще вищі ціни. Тому в даному випадку основний принцип, за який я виступаю, це принцип конкуренції. І, в принципі, багато чого залежить від динаміки ціни газу, наскільки в нас буде конкурентний ринок і як буде рухатися ціна газу. Я сподіваюся, що конкуренція на ринку буде покращуватися, і якщо ціна газу буде знижуватися, то і для кінцевих споживачів також тариф і платіжка буде знижуватися. А ми розуміємо, що основне навантаження – це листопад, грудень, січень, лютий і березень. Тому, в принципі, влітку нам треба попрацювати над конкуренцією на ринку. І влітку ціна газу не має критичного значення для кінцевих споживачів. А у нас є конкуренція, пане Андрію, якщо ми говоримо, зокрема, про одного конкретного монополіста? Яка конкуренція? Про яку конкуренцію ви говорите? Я говорю про те, що треба попрацювати і працювати над конкуренцією. У нас на оптовому ринку є НАК «Нафтогаз», який, на мою думку, має ринкову владу. А на регіональних обласних рівнях є облгаз-збути, які, на мою думку, мають ринкову владу в роздрібному сегменті. Не в оптовому, а роздрібному. І треба чесно говорити і про перше, і про друге. І працювати над конкуренцією і на оптовому ринку, і в роздрібному ринку, в конкретних областях, там, де працюють облгаз-збути. Ви не почули моє питання і не відповіли. Я вас спитала, чи вважаєте ви справедливою обґрунтованою ціну, яку встановив НАК «Нафтогаз»? 7,96. Тому що ця ціна, вона стала орієнтиром для інших компаній, які потім, ну, почали встановлювати після того, як встановив це НАК. Ну, якщо орієнтиром для інших компаній, то інші компанії можуть встановити нижче. 7,90, 7,80, але чомусь інші компанії встановили вище, аніж цей от орієнтир. Відносно орієнтира можна йти як вище, так і нижче. Звичайно, що я би хотів, щоб ціна була нижча. Звичайно, що дуже важливо саме, щоб в опалювальний сезон ми підійшли з такою ціною, яка буде більш підйомною для кінцевих споживачів. Тому ще раз повторюсь, є певний період часу, треба працювати над конкуренцією, треба працювати над тим, щоб ця ціна на осінь в нас виходила нижчою для кінцевого споживача. Да, у вас є запитання, пане Мартинович, ремарка? Господин Герус, вот вы говорите о рынке, о конкуренции. Украинская биржа торгуется в апреле месяце газ по 9 тысяч гривен. Европейская биржа торгуется по 11 тысяч гривен. Скажите, пожалуйста, как в условиях рынка и конкуренции можно снизить цену на газ ниже 8, которая установлена сейчас? Ну, цена 8 гривен не встановлена. Кожна компанія, вона інакше може трохи відрізнятися. У багатьох компаній вона відрізняється. Але основний, звичайно, аргумент – це те, що існує сезонність. І дійсно цієї зими ціна була висока, і навіть в березні-квітні також ціна була висока. В травні, зазвичай, споживання газу зменшується. І якщо на ринках європейських буде відбуватися насичення газу, і куди будуть закачуватися і поставлятися газ з інших країн, буде збільшуватися пропозиція, то сезонність зазвичай працює так, що влітку ціна дешевша. І далі будемо дивитися, як розкладається ринкова кон'юнктура, залежить від багатьох факторів, в тому числі від природи, в тому числі, чи поступає газ «Газпрому» в Європу, чи поступає газ з американський газ «ЛНГ» в Європу. Тому є багато факторів, і ціна може змінитися. Олексій Юрійович, я вас поздравляю. Дякуємо. Давайте подякуємо пану Андрію Герусу. Андрій Герус був разом з нами. Це народний депутат України від фракції «Слуга народу» і очільник профільного комітету. Дякуємо, що знайшли час і можливість вийти до нас на зв'язок. Так. Ярослав Железняк, бачу, що вже є репліка. Напевно, на початок нашого ефіру. Так, я хотів би, щоб ми одразу якось там розставили правильні пріоритети. По-перше, чи зросла ціна? Так, вона зросла. Було 6,99. Зараз, якщо ми говоримо про «Нафтогаз», якщо ми говоримо, якщо не помиляюсь, 21 «Газбут», вони теж саме таку ж ціну виставили, майже у нас 8 гривень. Ну, тобто воно подорожчало. Далі питання. Чи є люди, наші громадяни, які будуть платити більше? Так, є. У нас щонайменше є декілька постачальників, вони справді приватні, які виставили ціну в тому числі 13 гривень. Для розуміння, тільки що і пан Герос сказав, що у нас у «Нафтогазу» приблизно 13% всіх споживачів. Тобто у нас є люди, які будуть платити, коли можна платити за 8 гривень, будуть платити 13 гривень за кубометр газу. І це може бути ще не найбільша ціна. Це ненормально. Чому це виникає? Тому що у нас провалена, я вважаю, комунікаційна кампанія з боку уряду і з боку в тому числі і постачальників, в тому числі і «Нафтогазу».
Я особисто пам'ятаю, як намагався своїй мамі допомогти перейти з постачальника в місті Маріуполь-Газ на постачальника Нафтогаз. Це є дійсно проблеми, так. Нафтогаз України. Слухайте, ну у мене це зайняло так нормально часу подивитися, знайти в інтернеті пояснення. Я розумію, що в малих містах, де це, ну, хоча б немає доступу до там, умовно, кабінету Приватбанку, ну, це довгий процес, і не всі постачальники газу сприяють йому. Друге питання. А коли почалось підняття тарифів, в січні ця проблема піднімалася, я пам'ятаю нашу зустріч, яку зібрав голова парламенту разом з головами всіх фракцій і з прем'єр-міністром. Я вам відверто скажу, що незалежно від того, там, наскільки це було політичне питання, але всі були дуже-дуже конструктивні. І тоді я пам'ятаю, що прем'єр-міністр дав чітку відповідь, що коли у нас зросла ціна на газ, вона зросла. І вона буде вище весь 2021 рік. Не у нас, в Європі. В тому числі в Україні. Ми ж говоримо про громадян України. Коли зросла ціна на електроенергію, коли відмінили тариф, то, напевно, грошей на субсидії повинно бути закладено більше. Ну, це звичайна логіка і арифметика. Про субсидії так, ще будемо говорити про їх скорочення. У нас зараз 36 мільярдів чимось, як було закладено, так ніхто бюджет не переглядав. Наступне. Якщо ми говоримо про підняття цін, ви знаєте, я от буквально за декілька годин до ефіру говорив з нашим однопартійцем Черкас Володимиром Друмашко. Він дуже сильно опікується питаннями ОСББ. Він мені прислав велике-велике повідомлення, документ. Говорить, дивись, у нас в країні 400-450 ОСББ. І ми не знаємо умовно, як працювати з травня місяця. Я розумію, тому що вони наперед мають заплатити. Я розумію, що це проблема. І цю проблему треба вирішувати. Да. Єдина добра новина в цьому, що ми зараз, знаєте, в кінці опалювального сезону, а не як завжди у нас проблема. Абсолютно. І останнє. Коли ми хочемо, що ми хочемо, як всі, я впевнений, що незалежно від політичної сили, там, ідеологічних поглядів, ми всі хочемо, щоб у громадян більше залишалося грошей в їх кишені, вони не витрачали на тарифи. Що треба робити? Або зменшувати ціну на тарифи, і ви правильно сказали, ну, якщо воно на біржі високе, то ніхто не буде продавати в збиток. Або робити енергоефективність, що дозволяє іноді зменшити нашу платіжку на 40%, а то й більше. Скільки закладено грошей на енергоефективність? Мізер. Чи будуть переглядати в зв'язку з подорожчанням, в тому числі газу, цю строчку бюджету? Поки що такої програми немає. Більш того, грошей навпаки хочуть забрати з цього. Тому добрий, ще раз, єдина добра новина в цьому, що ми справді зараз заходимо, коли у нас опалювальний сезон закінчується. Але зараз уряду є невеликий промежок часу. Це травень, червень, липень. Так, зрозуміло, пане там, ну, умовно до жовтня, щоб все зробити нормально, а не ставити наших громадян знову умови, позиція, коли просто тарифи так зросли. Зараз продовжимо, так. Ми, звісно, продовжимо ще дискусію. Я просто тут в студії говорять такими термінами, да, що ну, проста людина може не зрозуміти. Людина розуміє, що газ подорожчав тільки коли до неї приходить платіжка. І, власне, ми поспілкувалися, наші кореспонденти, з жителями з усіх регіонів України, з усіх куточків, як вони сприйняли новину про те, що буде газ десь 8, десь 9, десь 10, а десь і 13 тисяч гривень. Я зараз пропоную подивитися сюжет, власне, що кажуть люди, як вони сприймають таке рішення уряду і Нафтогазу. Для моєї зарплати це дуже накладно. 6 тисяч грязними, які вони нам дають, це ужасно. От ми живемо з батьками, да? Які пенсії у них? От как папа за рулем 35 лет, пенсия 1600. За ним можно прожить? У свекрови 2000. Хай вот поживут на этой роще, что я живу. И все, хотя бы месяц. Вот они делают вот эти, как их, дом 2, дом 3, вот это вот проекты. Вот хай вот своих выудят и месяц поживут зимой. При отоплении я їм дам свою пенсію, і хай поживуть. У мене нема субсидії, і я не можу її оформити, тому що в мене дорослі діти, вони поїхали на заробітки за кордон, і я не можу, не маю можливості просто її оформити. От, а ну, в мене
взагалі-то шестеро дітей, і одна дитина в мене інвалід. У цьому місяці з опаленням мені обійшлася квартплата у 8400 тисяч гривень. Тобто, ну, це вся моя, навіть більше, ніж те, що я отримую. Якраз ми платимо за квартиру 2800, 2900 уходимо у цей, да, кілок. Пенсія 2700, субсидії 1600, 1500. І що раз усе стається? Нічого. Якраз більше, як 10 на таблетки тільки уходить. На супки, сточки по 19 рублів купляємо, да, щоб, да, прожити. Да? Я не думаю, що сильно вдарить по сімейному бюджету. Заощаджувати точно не будемо, тому що економити світло, не дивитися телевізор, не включати якісь електроприлади, я думаю, це не буде доцільно. Я б виматюкалась, але не пасує. Самі знаєте, хай би вони жили, а на тих 3000, ну максимум, і вони би знали, з чого починається родина. Ну, бо то вже взагалі нема слів. Ну, а хто субсидію виробить, як не працюєш або нелегально працюєш? А де легально? Економиш, бо не виживеш. І в мене 52 роки стажу, 52 роки. У мене пенсія 3600, це вже з добавкою. Разве може таке? Я працювала економістом, зараз працюю. Мені вже 70 років буде, а я працюю. Ніхто нас не слышить. Очень огромні ціни. За отоплення 2800, за гарячу воду 1900. Якщо вони влізуть, так я влізу в петлю тоді і буду болтатися. Цілу зиму сиділа в полухолодній хаті, 16 градусів. І при цьому оплата по газу 4 тисячі, 5 тисяч. Це по цій ціні, яка 6,80, яка була льготна. А якщо по 9 гривень, то це взагалі, я не знаю, як можна жити. У мене пенсія 1769 гривень. А приходит бумажка за все в зимний период 2300. Вопрос, за что я должен жить? В минус? Так, це люди з різних куточків нашої країни реагували, їхні наші кореспонденти їх опитували, як вони ставляться до ось такого рішення. Пані Олено, скажіть, будь ласка, ну як ви можете, зокрема, прокоментувати ось таку реакцію людей? Що їм зараз робити, коли приходять платіжки? Завтрашнього дня ми почуємо нові цінники, потім будуть абсолютно різні цифри в платіжках. Ми розуміємо, що люди скаржаться на пенсії, на зарплати. Зараз переглянуть ще й субсидії. Так, потрібно з 1 травня знову подавати заявки на переоформлення. І не всі їх отримують, тому що умови зробили жорсткішими. Що робити цим людям, які кажуть про те, що у нас мізерна зарплата і пенсія, а платіжка зростає? Що їм робити? Давайте таке велике питання. По-перше, з 1 травня розпочинається в Україні, коли буде діяти річний газовий тариф, так званий, і він дійсно зараз зафіксований на рівні близько 8 гривень за кубометр газу. Це не значить, що ця величина стала, вона, можливо, буде переглянута і може бути знижена. Подивимося, що буде влітку. До речі, так, саме, про те, що річний, саме він є зараз він може переглядатися. Дивіться, 2020 рік і зима 2020-2021 року, вона показала, наскільки український споживач, він залежить від оцих сезонних коливань. Ми пам'ятаємо травень, коли було 2,50, да, ціна, і пам'ятаємо січень, коли навіть президенту прийшлося втручатися в ситуацію з тарифами і фіксувати на рівні 6,99, тому що по 13, по 14 наші українські споживачі, ну, інколи це просто неможливо сплачувати. На сьогодні я би хотіла зафіксувати там 4 основні речі, на яким українцям потрібно сфокусуватися, щоб виправляти ситуацію з тарифами. Перша – це підвищення власного видобутку українського газу. І зараз є нове керівництво Нафтогазу, перед ними стоїть така задача. Будемо дивитися, зі свого боку, з парламенту будемо контролювати, тому що від цього також багато залежить. Видобуваємо ми, що газ український по одній ціні, а виставляємо міксовану з європейською ціною. Якщо ми підвищимо виробництво українського газу, це якраз прямий шлях до того, щоб ціна на тарифи була знижена. Друга історія, пані Олено, а що буде друге, третє, четверте? Я дуже перепрошую, ми одразу після реклами про це дізнаємося. Інтрига для наших глядачів. Повертаємось після реклами.
нашого «Мир чи війна» ми продовжуємо обговорювати тарифну ситуацію, яка склалася нині в Україні. Ми завершили на виступі пані Олени і, здається, так, продовжуєте про собівартість власного газу. Як це зміниться? Що потрібно робити? Перше, я говорила про підвищення власного видобутку. А по-друге, нам потрібно створити дієвий інститут субсидій. І, до речі, уряд вже 14 квітня прийняв відповідну постанову, коли вже на наступний рік будуть просто переглянуті всі критерії стосовно того, хто може таку субсидію отримувати. Ми бачили сюжет, де ми бачили і пенсіонерів, і людей, які отримують мінімальну заробітну плату. І саме ці люди, вони потребують від нас, від держави, максимального захисту стосовно того, щоб на них підвищення тарифів або високі тарифи не відображалися на їх кишенях максимально. По-третє, як вже говорив мій колега, стосовно енергоефективності і енергозбереження, це надважлива повинна бути така урядова програма, вона діє в різних масштабах, але мені б особисто дуже хотілося, щоб наряду з великим будівництвом, з великою реставрацією була б, щоб і в Україні така велика модернізація, тому що, на жаль, ми дуже часто гріємо просто повітря, а не свої домівки, і вартість наших платіжок ми точно можемо зменшувати на 30-100%. Чому, чому на це гроші в такому разі не виділяються? Або якщо виділяються, то виділяється дуже мізер, мало мало. Виділяються такі кошти, я ж кажу, я би хотіла, щоб була велика термомодернізація. І саме головне, четверте, нам потрібно підвищувати доходи нашого населення, щоб вони могли сплачувати за цими тарифами і розвивати економічний стан нашої країни. Для цього потрібно дуже багато робити. Не голосувати місяцями поправочний спам, колеги, коли ми говоримо про земельний закон, наприклад, а приймати важливі рішення, такі, наприклад, як в парламенті ми голосували індустріальні парки, як Дія Сіті для того, щоб українські IT-компанії, українські айтішники залишалися в Україні і працювали, розвиваючи економіку. Це земельний ринок і підтримка агропідприємств. У нас таких речей дуже багато. Ви ж влада. Ми це робимо. Всі заважають. Розумієте, кожного вторгу і четверг ви ж бачили позачергові засідання для того, щоб до обіду поправочний спам, після обіду важливі для країни. Давайте дамо якраз змогу опозиції відреагувати, пане Микола. І лише просто новина останніх хвилин. Дозвольте, от «Нове время» з посиланням на своє джерело повідомляє про те, що члени наглядової ради НАК «Нафтогаз України» добровільно подають відставку. Прокоментуйте, будь ласка, цю історію з відповіді на наші запитання. Ну, перше, я дуже вдячний за надане слово. Я вже не сподівався. Я хотів, користуючись нагодою, привітати нашу шановну ведучу. У неї сьогодні день народження. Вона в свій день народження виконує свої професійні обов'язки. Дякую. Також хотілося привітати наших громадян з наступаючими святами і з Днем солідарності трудящих міжнародним 1 травня. І з Великоднем. Це дійсно дуже великі свята, і світські, і церковні. Але я думаю, що більшість громадян, на жаль, наших зустрічає ці свята, дуже, ну, скажімо так, з не дуже позитивним настроєм. От я дуже уважно чув дискусію про те, як треба підвищувати капіталовкладення в енергозбереження, і від цього зразу знизиться ціна платіжки і так далі. От, шановні друзі, потрібно визнати декілька речей. Перше, у нас останні 7 років комунальні платежі – це не є платежами з точки зору є собівартість чогось, є рентабельність, є кінцева ціна, яку сплачує споживач. Це опосередкований податок, який введений завдяки вимогам Міжнародного валютного фонду для вимивання грошей у населення. Це перше. Друге. Стосовно того, як знизити реально можна сьогодні ціну на газ для населення. Є два шляхи. І ніякого третього там є. Я дійсно згоден з енергозбереженням про те, що це дасть, але на це потрібні сотні мільйонів доларів, і це дасть ефект в майбутньому. Але на сьогоднішній день є два шляхи. Перше, не розповідати людям, що є якийсь газ реверсний з Європи. Це російський газ, який ми купуємо, переплачуючи європейським прокладкам, говорячи там про ціну біржі і так далі, і так далі. Якщо ми зможемо повернутися до прямих контактів, як ми купуємо, і чомусь нам нічого не заважає купувати в Росії вугілля, купувати електроенергію, але ми не можемо купувати чомусь тільки вакцину і газ, а все останнє можемо.
Інший момент – це те, що пов'язано саме з нашими внутрішніми проблемами, які ми маємо вирішувати стосовно того ж енергозбереження, інших питань, стосовно того, що ми маємо повернутися саме до споживача в цих питаннях. Пане Миколе, я можна я прикладом по енергоефективності? Знаєте, я нещодавно, ми їздили з голосом по Донецькій, Луганській області, заїхали в Добропілля, і велика кількість, да, будинків, вони п'ятиповерхові, і знаєте, ну, от там вікна, от вони, ну, дерев'яні, старі і таке. А потім ви заїжджаєте, наприклад, в моє рідне місто Маріуполь, де працює програма енергоефективності. Не по всьому місті, там є теж багато проблем. Але там вже бачимо, що інші вікна. Так ось, можна я закінчу, ви мене перервали. Будемо дискутувати. Так ось, люди, у яких стоять нормальні вікна, вони заплатять значно менше, ніж у тих, які опалюють. Але ці вікна потрібно купити. Повірте, саме так. Тому я говорю, що нам треба виділяти сотні мільйонів. Добре. Але ми зекономимо мільярди. Останній момент. Давайте ми завершимо. Це питання. От моя колега, шановна колега з фракції «Слуга народу», сказали про необхідність підвищення видобутку власного газу, власного видобутку. Так, це інше джерело газу, крім російського газу, це газ власного видобутку. Але крім того, що підвищити, і про це нам розповідають останні 7 років, розповідаючи про те, що у нас ми виплачуємо такі високі тарифи для того, щоб підвищити об'єми видобутку. Цього не відбувається. Але головне питання – це ціна того газу, абсолютно, який ми будемо купувати газ власного видобутку. Якщо ми цей газ рахуємо, виходячи з мірових біржових цін, це абсолютно несправедливо. Якщо ми говоримо про те, чи ми маємо якось запустити економіку, то ми маємо розуміти, що ми знаходимося в конкурентному мірі. І за що в цьому конкурентному мірі ми можемо розуміти, за що чого ми можемо знизити собівартість нашої продукції. Знизити собівартість нашої продукції ми можемо, в тому числі, щоб наша продукція продавалась при всьому важенні к IT-сектору, він займає в общем об'ємі нашого ВВП достатньо небольшой процент. А основной драйвер, нравится нам это, не нравится, это металлургия, это химия, в структуре себестоимости которых это энергоносители занимают ключевую ситуацию. Поэтому, не решив этого вопроса с точки зрения цены на энергоносители, это будет тормозить и дальше экономику. Это вымывает средства у населения, не дает развиваться экономике. Мы сколько угодно можем рассказывать, что мы будем надувать субсидии, это не приведет ни к какому сдвигу, потому что возможности бюджета ограничены. А люди с экрана вот очень четко дали понять масштабы ситуации. Когда человек получает там 2000 гривен пенсии, а платит 2300 коммунальные, о чем мы говорим, о какой справедливости? А вот пан Валентин ее может зараз найти, потому что он с вами, судячи из усього, не згоден. Так, пан Валентин? И скажите, пожалуйста, какая у нас цена газу власного видобутку? Скільки платить Нафтогаз? Тому що, ну, тільки він зараз має. Ну, дивіться, я не є енергетиком, я не є фахівцем в сфері енергетики, але... Дякую, Олексійович, зараз. Дякую. Тоді до вас. Валентин Латких, зараз, будь ласка, давайте дамо завершити. Я думаю, що ми в такому товаристві вихованому, культурному, і будемо давати можливість один одному все-таки висловлювати свої позиції. Я не до вас, а до ведучих, що я не виступив з цього приводу, Валентин. Всі матимуть я, до речі, не треба зайвих дівочих образів. І зависла тиша. Будь ласка, пане Валентин. Запанувала, так. Так от, але я дещо розумію в економіці, дещо розумію у політиці. Тому якщо ми говоримо, ну, якщо винести за дужки, ну, всі пропагандистські інтерпретації, які робляться для того, щоб досягнути певних політичних цілей, і зосередитися винятково на економічному аспекті цієї історії, ну, то, в принципі, вона розкладається доволі простого рівняння. Ну, це проблема, яку треба вирішити, і інструменти, які є в нашому розпорядженні для того, щоб цю проблему вирішувати. Ну, звичайно, в принципі, можна спробувати вирішити цю проблему, як той відомий заяць з анекдоту, да? Який впав в яму і 2 години не може вилізти. Потім впав на дно, сидить так і думає, все, якщо через годину не вилізу, збігаю додому за мотузкою.
Так от, за мотузкою ми збігати не можемо. Ми, звичайно, далі можемо фантазувати про те, як зараз ми десь знайдемо мільярд доларів чи 20 мільярдів доларів для того, щоб провести енергетичну модернізацію в суспільстві. Можемо далі фантазувати про те, що у нас десь в бюджеті невідомо звідки візьмуться гроші, і ми ці гроші спрямуємо там на субсидії. Або можемо далі фантазувати про те, як у нас економічний бум зараз, вибух просто буде, і всі почнуть заробляти по 10 тисяч доларів. Що? От фантазувати можемо, а робити що? Так от, якщо повернутися тепер до аналізу реальних інструментів, то, по-перше, ми в такому товаристві не вперше зустрічаємося, да, і не вперше цю проблему обговорюємо. Пункт перший. На сьогоднішній день це зрозуміло, що є ціна газу на ринку. Ну, подобається, це комусь не подобається. Ми не можемо продавати його дешевше, ніж він коштує. Якщо ми його купили дорожче, ніж ми продаємо, то звідкись ми маємо взяти кошти для того, щоб компенсувати цю різницю. Це, мені здається, дуже проста арифметика. Але я пам'ятаю також риторику, да, яка також неодноразово лунала на цю тему. Пам'ятаєте, коли, наприклад, той же самий пан Бойко говорив про те, що в умовах пандемії ціна на газ не може бути переглянута. Говорили так, так? Також говорили ми про те, що в умовах пандемії не можна скасовувати субсидії. Також пан Кучеренко неодноразово в моїй присутності говорив про те, що ми можемо вплинути на ціну на газ винятково шляхом збільшення власного видобутку. Потім я так само пам'ятаю, так само ви говорили, я дуже добре це пам'ятаю, що чому Нафтогаз купує ціну за одною ціною, ну ми закачуємо в підземні сховища газ за одною ціною. Так же ж і є. Так, а потім продаємо за іншою ціною. Так і є. Так і є, так і є. Так тепер давайте подивимося, от в контексті всіх цих пропозицій, які лунали, чи та ідея, яка сьогодні реалізується, чи вона не є спробу якраз взяти певні корисні аспекти з того, що лунало. На сьогоднішній день ця ціна, яку ви називаєте, це є гранична ціна. Себто газ впродовж року не може коштувати дорожче, ніж ця ціна. Але гіпотетично він може коштувати дешевше. Якщо влітку ціна, наприклад, на тих самих світових ринках впаде, і Нафтогаз почне закачувати ну, підземні сховища за нижчою ціною. Ну тоді люди можуть за нижчою ціною перекласти угоди. Валентина, вже закачували влітку цього, перепрошую, минулого року. Тоді це не було цього. Тоді такої практики не було. Чому ж полягає якраз фішка, що коли тоді ця практика була, її ну, критикували. Говорили, що ну, газ закачуєте за одну ціну, а продаєте за іншу. На сьогоднішній день у вас буде можливість поміняти. І якщо ціна на газ впаде, то ви можете її купувати. Є ще один нюанс. Раніше була практика інше, що ви дійсно могли ну форвардна зділка, да, потім ф'ючерс купити. Фьючерс, тобто, мовно кажучи, ви можете купити наперед газ. Але були ситуації, коли ви купили наперед газ, а ціна на газ не збільшилася, а зменшилася. Ну і відповідно ви також вас винувачують в маніпуляціях зараз. Да, будь ласка, ну коли будуть не маніпуляції, ми про це поговоримо. А і далі ще один нюанс, що стосується субсидій. Ну давайте тверезо й чесно говорити, що є люди. Ну, у нас в Україні багато хитрозроблених, да, є, які відверто зловживали таким інструментом, ну, як субсидія. Ми про субсидії, що будемо говорити, субсидії, у нас буде окремий блок, я вас прошу. У нас буде слухайте, ще окремий блок. Ні, оті люди, які мають можливість платити і не платять, і шукають, обкрадають, по суті, людей, які потребують субсидій, вони якраз і потребували того, щоб переглянути і виключити їх цього переліку. І наостанок, щодо власного видобутку. От ви говорите, що якою є його собівартість. Так собівартість власного видобутку залежить від вартості ліцензій, залежить коротше, від ренти, яку сплачують за власне видобуток. 2,6 нам говорив пан Вітренко. Дуже багатьох метрів. Вона на сьогоднішній день. А як дуже класно. Коли тільки почав говорити, всі якось збуджує. Я дуже радію, звичайно, що всіх збуджує. Але наостанок, просто хотів би сказати, що коли пан Зеленський на виконання рішення РНБО, да, коли вони, власне кажучи, анулювали ті сплячі ліцензії так само, да, чому нема газу власного видобутку? Тому що деякі люди отримали субсидії, не субсидії, а ці ліцензії на видобуток, але чомусь газ не видобували. Тому це питання все одно є комплексом. Якщо ми тільки хочемо його вирішити в одній сфері, а всі інші не будемо чіпати, ну це буде просто, просто ще але один епічний фейл. Валентина, той самий Зеленський в січні казав про те, що ціна змінюватись не буде, вона чомусь раптово змінилась. Я вам скажу з приводу Зеленського, я як представник громадської організації «Слово і діло», то, що кажете, яка моніторить обіцянки політиків, як вони їх виконують. У Зеленського була обіцянка про те, що впродовж опалювального сезону 2020-2021 року тарифи на газ зменшаться майже вдвічі. Це буквально дослівно так звучало. Ця обіцянка не є виконаною, вона отримувала статус
як не виконана. Але треба розуміти, що політики в Україні і в світі дуже часто дають обіцянки, які не виконують. Добре. Тому в даному я закінчу остання репліка. Тому в даному моменті у мене претензія не в тому, що Зеленський не виконав обіцянку. У мене до нього претензія, що він дав цю обіцянку. Бо він, мабуть, на момент, коли давав цю обіцянку, не зовсім усвідомлював, які у нього, по-перше, є інструменти для того, щоб вплинути на цей процес. А по-друге, він не зовсім розумів взагалі цю глибу, з якою доведеться працювати. Коли ми говоримо про фантазії. Пане Ярославе, вибачте, ми просто хочемо надати слово. Вибачте, просто друзі, усіх є рівні можливості. Ярославе, ні, вибачте. Шановні друзі. Чули новину про звільнився весь наглядовий борт Ради Нафтогазу? Давайте, я переведу просто це на просту мову. Заява буквально 2 днів тому. Європейська комісія, Катерина Матернова, якщо не помиляюсь, говорить, ми готові дати 600 мільйонів євро, да, це перекладаю на наші гроші, це приблизно 17 мільярдів, якщо Україна дотримується в тому числі корпоративного управління. От так воно зберігається. Ця складна конструкція, яку тільки що ми почули, це говорить, що ми не отримуємо ці гроші. Ні, про що ми говоримо? Що ми не отримуємо 17 мільярдів, це половина грошей на субсидії, або якщо переводити на енергоефективність, це Ярослав, приблизно 3-4 мільйони квартир, які можна було вже... Ось тобі простий зв'язок між не дуже зваженим рішенням, не буду говорити іншими словами. Я розумію, що хтось хоче врятувати Коболєва, я розумію, на чому можу. Я зараз розумію, що ви заходите геть в іншу дискусію. Пане Ярославе, я вас прошу. Звільнення Коболєва, звільнення Коболєва і скасування корпоративного управління. Я говорю і ви говорите, пане Валентине. Олексію Юрійовичу давали слово, пане Олексію, перепрошуємо, будь ласка. Але ми за гарячу дискусію були. Дякую вам за це. Ми вам за це дякуємо. До речі, так само має бути відповідь. Я реп читав просто. Олексій Кучеренко. Давайте по черзі ці всі. Гасла всі правильні. Всі слова правильні. Хто проти? Тільки практично давайте. Да? На землю. Бо це ж космічні кораблі, бороздять простори і все. Ну, перше. Хто тут проти енергоефективності? Тільки зрозумійте, будь ласка, це ж не можна зробити миттєво. Це дуже інерційний, дуже важкий, комплексний процес. Ресурс. Якщо можливо. Можна, без коментарів. І величезна помилка попередньої влади, в першу чергу ініційована Самопоміччю, вибачте, вашим політичним попередникам, да? Самопоміч, Бабак, оця історія. На жаль, і ви, пані Шуляк, були народу, ваші команди. Дивіться. Да, а потім ще міністр від «Слуги народу», бо з Кривого Рогу. Вони вирішили, що люди, от бачите, нас дивляться люди, із простих квартир в багатоповерхів. Вони вирішили, що ці люди швидко, так потужно зберуться, щось зареєструють, скинуться грошима і проведуть капітальний ремонт і енергомодернізацію житлового фонду 200 тисяч будинків. Це бред, маячня повна. І сьогодні пролунала нарешті, здається у вас, правильна нарешті фраза. Державна програма модернізації застарілого житлового фонду і енергоефективності. Оце треба було. І це було 10 разів, 10 років тому прийнято законом, який ми приймали. Але просто його ніхто не прочитав. Що ви приймали 10 років назад? Що? Тільки він не діє чогось, да? Прийшов Янукович в 10-му році і наплював на цей закон. Читайте про закон про програму реформування на 10-14 роки. Я, повірте, я знаю, про що говорю, бо я доповідав його з трибуни. Розумієте? І фінансування було передбачено. Тепер друге. Одночасно державна програма модернізації теплокомуненерго, бо там діряві труби, старі котельні, ТЕЦи, і самі муніципалітети самотужки не потягнуть. Повірте мені, вони будуть, це ну, яма буде, братська могила, їм треба обов'язково допомогти. Але це не можна швидко зробити. Ми час втратили. Те, що цього не робилося при Януковичі, це біда. Але за 7 років ми не зрушилися абсолютно. В ТКЕ ще гірше, ви знаєте, по Одесі, я знаю, по Києву. По житлу ми до сих пір говоримо пілотними проєктами, поодинокими. Всього 2% будинків щось зробило в своїх будинках. 98% нічого не зробило. І не треба плутати питання тарифів і ці необхідні речі. Видобуток газу. Пані Олена, хто за? Але тепер дивіться, 7 років Коболєва, 7 років, 3 місяці і 1 день. Але видобуток впав. Добре, 5 років це було при
Порошенку. 3 роки діяла програма 16-го року. Але ж ви прийшли, програма провалена, видобутку немає. Як ви могли з Коболєвим продовжити контракт? Як ви могли заплющити на це очі? Вам же сподобалось, ви ж дали йому ще, Зеленський, 2 роки при собі працювати. І це не помилка. Це бажання цю схему перехопити. Бо зрозуміло, що гроші туди йшли величезним потоком, а видобутку не було, розумієте? Як це так буває? Тепер останнє. Зрозумійте, будь ласка, не треба ні в якому разі змішувати проблему неринкових тарифів і неекономічно обґрунтованих, і субсидій. Це різні проблеми. Нам треба прийняти закон про субсидії. Закон, не постанову уряду. І зафіксувати, що в нас має бути така тарифна політика і доходи, щоб, скажімо, не більше 5% населення потрапляли на субсидію. Бо в Польщі 2% максимум, у Франції 1%, а у нас було і по 40, зараз 25, але це абсолютно інша картина, розумієте? Тепер ще декілька моментів, і я мовчу. Зрозумійте, будь ласка, добре, коли людині пощастило потрапити на субсидії. А коли у людини 5 тисяч гривень зарплатні, і вона не потрапляє на субсидію, а її можна грабувати цими цінами на газ? Да? Тобто, а таких, знаєте скільки? 40-50%. Ті, хто не потрапили на субсидію, але кому це останні гроші віддають. Вітренко сказав неодноразово, коли був ТВО міністра, собівартість українського видобутку, газвидобування 2,6. І то... Вона зросла останні роки завдяки непрофесійному керівництву «Нафтогазом». Бо вона була і 50 доларів, ми дуже добре знаємо. І я задаю одне питання. Вона таке осталась. Я знаю, да, в мене немає сумнівів. Там половину крадуть просто. І я задаю одне питання. Ви хочете сказати, що це ринок? Да не смішіть, будь ласка. Всі трейдери ресурс газу беруть з одного джерела. ЗНАК «Нафтогаз України». Це його газ. Просто вони на 3 копійки більше, а він на 3 копійки зменшений. Це не ринок, я вам це гарантую. І, до речі, Вітренко про це вже починає говорити, слава Богу. Про це перше. Може бути змінена та модель? Якщо це не ринок, а це не ринок однозначно, то, і, до речі, це і листи Європейського товариства енергетичного, то тоді це монополія, вона має державно регулюватися. І я задаю просте банальне питання, останнє. Якщо собівартість, навіть... Вітренка. 2,6. Яке моральне ви право маєте втричі дорожче перепродавати газ для населення? Я вже не кажу про теплокомуненерго, які загнали в борги на 53 мільярди гривень. І тепер дійсно відключають від газу, не буде гарячої води. Але не відключать, на 20 днів вони продовжили цю дію. Але в борги будуть, знаєте, з кого стягувати? З місцевих бюджетів. Розумієте, от яка... сьогодні ситуація. То владі виходить і відповідати, тому що вас, пані Олено, звинуватили в тому, що ви схемщики, виходить. Пан Олексій Юрійович не сказав. Безумовно. Пан Олексій Юрійович, мабуть, не знає, коли перший раз з МВФом було підписана угода стосовно того, щоб саме український газ, який видобувається, був по ринковій ціні. Це якраз коли прем'єр-міністром була Юлія Тимошенко. Повна маячня. Ні, це не повна маячня. Повна маячня. Я не перебивала, коли ви говорили про схеми і про повна маячня. Про схеми я вас не звинувачу, повна маячня. Юлія Володимирівна прем'єр-міністром підписали угоду з МВФ, де перший раз була зафіксована ціна для українського газу. Газу на рівні ринкових. Потім були укладені друзі, кампанії. Ви пригадуєте платіжки 8-9 років, щоб цю маячню не слухати більше. Можна я це сарасятинська маячня. Помилку робите. Можна я закінчу? Запитайте у людей, які платіжки були 8-9. Ми розуміємо, які тоді були платіжки. Потім були кабальні газові угоди. Абсолютно правильно. Понятно. Кабальні газові угоди. Хорошо. Кабальні газові угоди. Що вам заважає 2 роки? До речі, наші телеглядачі, вони дуже добре можуть самі проаналізувати, зайти на портал «Слово і діло» і подивитися з 90-х років, буквально до сьогодення, що відбувалося з тарифами на газ і безпосередньо з середньою заробітною платою. І я хочу зазначити, що саме в цьому році, в цей період, найкраще співвідношення, да, коли середня заробітна плата становить майже 13 тисяч гривень, а ціна за тариф 7,96. В минулі роки такого співвідношення, о, будь ласка, просто зарієнтувати. Так, ми підготували графіку, щоб подивитися. Починаючи з 2014 року, газ в Україні подорожчав у 5 разів. Це було, спочатку було 3 тисячі, тепер майже
15. Ну, власне, на графіку... Це відрізок 13-14 року. 2021 рік трошки не 13, і на графіці слово йділо трошки інша. Ми зараз покажемо сюжет, там, де людям доведеться платити 13. Тут маніпуляцію ми бачимо, тому що з 1 травня все ж таки 7,96, а не 13,50. Це окремо регіонами. Прямо зараз готова вас перебити і показати сюжет з Херсонщини, тому що це один з регіонів, де встановили ціну, власне, 13 тисяч. І подивитися, 13,5. Подивитися, що кажуть люди. Житомирщина і ще одна область. Ви нас в маніпуляції не звинувачили, тому що... А в чому маніпуляція? Ні, є ціна, зарплату не показуєте, показуєте максимальну зарплату. Тоді показуєте зарплату максимальну на Херсонщині, там також може бути не 12 тисяч. Середня зарплата по країні. Так середню тоді показуєте ціну. Середню не по Херсонщині 13, по країні покажіть. Все, зрозуміло, ви вже і до Пасхи приготувалися. Дайте там. До свят. А скільки щомісяця вам доводиться витрачати на комунальні послуги з вашої пенсії? На комунальні приблизительно 2457 гривень за місяць. Пенсія 2749. Стаж 37 років на одному місці. А в чому найбільше? Найбільше? Ну, от це секонд-хенди всі. І все, що 100 років приобретено. І ремонт, і все 100 років назад. Ну, це, допустим, борщ зварила, мені на 2 неділі хватає. І там щось іще поїм. Вот так ми скромно живемо. Ремонти, які ми собі не можемо дозволити, за дорогою бізнесу. Значить, доживаємо до старої мебелі, приобретеної при Совєтському Союзі. Получаю пенсію, спочатку я оплачу комунальні послуги. Те, що залишається, я розподіляю на недільний період. От на 7 днів проживання, да, у мене залишається 450 гривень. Ну, от в кошельці мені на сьогоднішню неділю залишилося 15 гривень. От це я повинна буду прожити п'ятницю, суботу і воскресенье. На следующую неделю я 450 гривен положу сюда. Когда мне остается с пенсии 1120 гривен, что мне можно чекать? Просто не на кладбище, на геологов. Ну что мне может чекать? А еще надо таблетки купить, лекарства купить. Очень тяжело платить. Тем более, когда у тебя трое детей, муж на заработках, это очень тяжело. У нас остается вообще 1000 на еду. Я получаю, это я сейчас получаю детские, а потом что? Газ подорожал, это все. Скоро будут люди переходить на печное отопление будет. Фактически выживают люди, выживать будут люди. Больше половины зарплаты уходит на коммунальные услуги. Вот у меня самый экономичный котел. Вот 300 кубов получается. Вот умножьте. Это получается 2500 я даю только за газ. И при том это не тепло. Это не оазис. Мы ходим тепло одетые. Это еще мы экономим. Пані Олена, до вас звертаючись, так, це звичайні люди з Херсонщини, тобто ми не шукали, наша знімальна група просто поїхала, от кого зустріла, того і записала, і це, ну, кажуть люди, до будь-кого підійди, і така ситуація, це не маніпуляція, це така реальність. Багато також аспектів в цьому відеосюжеті, починаючи з того, що частина сплати за комунальні послуги з загального доходу домогосподарства, вона не повинна перевищувати 15-20%, а не так, як кажуть телеглядачі, що там доходить до 50%. І над цим, ну, дійсно потрібно уряду працювати, і це також через різні програми, включаючи субсидію. А стосовно того вже, що максимально цей тариф високий з минулого ще літа, і я погоджуюсь з Ярославом, уряд не докомунікував, можна переходити на інші контракти, і ніхто не зобов'язує укладати ці контракти по 13,50, коли є можливість укладати вдвічі менше. Я би рекомендувала всім нашим телеглядачам, якщо в них є такі висоті, зараз спрощена можемо процедура. Зробити маленький експеримент. Я не знаю, ми можемо взаємодіяти за аудиторією? Прошу, так, о, шановні друзі, а можете підняти руку, хто знає, як перейти на іншого постачальника газу і це зробив? Шановні глядачі, раз, знаю, один, добре. Два, три. Ну, чотири. Потримайте, будь ласка, руки. Так,
раз, два, три, чотири, п'ять, так? Ну, давайте от, ще раз задамо ми, питання. Ми, тому, ми можна... бачимо, що у нас 8, скільки? Всі зрозуміли. У нас 25% тільки людей. Я думаю, що партія «Голос» має долучитися до цієї інформаційної кампанії і донести цю тезу до наших громадян. Я думаю, що це було чесно. І нарешті партія «Голос» щось зробить корисне. Ми можемо довго. Ми вашого міністра скоро звільнимо. Буде теж корисно. Але коли ми говоримо, і це я впевнений, більш прогресивна аудиторія. Дивись, в чому проблема? Багато людей реально не знає, як це перейти. Правда. І це величезне. Дивись, я не... з інформаційними кампаніями. Я зараз варіант. Назовіть 1, 2, 3, 4, 5. От тобто, є этот, є этот, є этот. Що вони повинні Именно зробити? Конкретно, от які ціни є, куди їм переходити? Є ціна якщо... на «Нафтогазу» 7, дуже простий 96. Приклад. Херсон. У них є постачальник. Постачає 13,50. Одночасно є «Нафтогаз». 7,90 чимось. От якщо ми... А як держава, і якщо б уряд взяв би хоча б, ну не знаю, ну там невеликі гроші, почав би нормальну соціальну рекламу. Якщо б міністр і прем'єр-міністр нормально розповідав би, як це зробити. Якщо б ми нормально забезпечили не через електронний кабінет, якщо не помиляюся, Ощадбанк у нас зараз і Приватбанк, а нормальну мережу. Якщо б держава забезпечила захист прав людей, які хочуть перейти. А їм забороняють. І таке є. Особливо це було там в Полтаві, ну таких прикладів там і по всій країні багато. То людина, яка зараз, в тому числі, яка показана в нашому сюжеті. Я навіть не знаю, що вам возразити, ну чесно. Не платила 13 гривень. Як градус підвищується. Вибачте, пане Ярославу, вибачте, пане Олексію, ми продовжимо після реклами. Просто є ще учасники, які ще в цьому ефірі не мали слово. Після реклами продовжимо, залишається. Продовжуємо нашу дискусію, говоримо про тарифи і про механізми зниження, зменшення платіжок, бо це наша головна мета, напевно, і вас, як народних депутатів також. Да, абсолютно. І от, зокрема, до пана Валентина Землянського хотілося б звернутися, експерт з питань енергетики. Пане Валентине, дивіться, ми... Скачую, не експерти. Ми не працюємо в НАК «Нафтогаз», ми не міністр енергетики. Ну, але скажи, у нас всі експерти, Юра, але у нас як в футболі. Да. Так багато з'явилось, правда? Хотілося б задати одне просте запитання. Виходячи з фактів, от ми собі прописали. Дивіться, Україна в 2020 році видобула 20 мільярдів 200 мільйонів кубів газу. 15 – це державні компанії, 5 – приватники. 14. Повідомляє оператор ГТС України. Населення в 2020 році спожило 8,2 мільярди куби, кажуть в НКРЕКП. Собівартість газу 2,6, каже про це Вітренко, 2 місяці тому на українського газу, я кажу зараз про український газ. Ціна 6,99, сьогодні, завтра ціна 7 гривень, скільки там, 96 копійок. Як, звідки, яка от різниця, поясніть нам, будь ласка, так, як це формується? Давайте как бы змінимо формат дискусії. То есть все здесь собрались говорить об энергетике, о тарифах. Давайте исходить из того, что цены и тарифы, которые устанавливаются с 2015 года, никакого отношения к рынку не имеют. Это квазифискальный инструмент для наполнения бюджета. Поэтому «Нафтогаз» может рисовать 7,99, 6,99, 8,99. То есть это перекачивание денег из той теневой части экономики, до которой, собственно говоря, правительство дотянуться ручонками своими в ваши карманы не может, оно вытаскивает его через вот такой вот инструментарий, через повышение коммунальных цен и тарифов. Это позиция номер раз. Позиция номер два. Можно ли снизить? Да, безусловно, можно. Если мы с вами будем считать от цены 2,6 или 2,8, если быть точным, «Нафтогаз» закупал у «Укргаздобычи» по документам 2841 гривна. То есть дальше все, что сверху, как бы я рисую, это вот от щедрот души. То есть, соответственно, вот тут мы с Алексеем Юрьевичем как бы дискуссия шла, да, пока шла реклама, что цену Витренко с это будет чисто политическое решение. Он будет ее опускать. Точно так же облгазы, которые заключили контракт с «Нафтогазом». Не облгазы.
трейдеры. Ну, сбыты, да, вот так правильно. Обл сбыты. Газ сбыты. Газ сбыты, как угодно. То есть они будут точно так же идти опускаться, потому что они берут ресурс наковский, если в контракте этот, цена этого ресурса будет пересмотрена. И что касается как бы 13,5, от которой здесь отталкивались. Это несколько трейдеров, которые занимаются электроснабжением своих, свой персонал перевели на поставку газа. Там по 100 человек как бы у этих трейдеров. Они не, но для разгона... Слава богу, не буде для загалу. Для того, чтобы показать 13,5, как бы а-та-та, это хорошо. И последнее, как бы, это вот я Олегу тут сейчас мощный пас передаю. Вся проблема не в энергоэффективности, не в субсидиях, не в добыче собственного газа. А в олигархии? Это у вас всегда, вы деолигархизируете сейчас. Проблема в росте экономики и росте доходов населения. Потому что в 2013 году, когда я платил за газ 72 копейки, средняя зарплата была $409 или 3000 там чего-то с копейками в гривен по тому курсу. Вы сейчас рассказываете о замечательном соотношении цен и зарплат. Значит, ваша средняя зарплата, я сейчас специально пересчитал, выросла. Ну да. Да, 465, а не 409, как это было в 2013 году. Во сколько за это время выросли тарифы? Только на газ в долларовом эквиваленте, никакой манипуляции, они выросли в 3 раза. То есть я начал платить за газ в 3 раза больше, при той же самой практически или слегка выросшей средней заработной плате. В гривне ситуация будет еще более плачевная, если мы будем пересчитывать. Поэтому не надо рассказывать, что мы будем давать субсидии или там отдельным законом ведем. Дайте людям нормально заработать. Запустите экономику. Вся проблема, что 7 лет при галопирующем росте тарифов не вы это начали. И претензия к вам не в том, что вы не снизили тарифы, или в том, что вы, не в том, что вы не создали город-сад, а в том, что вы не заложили драйверы роста для подъема экономики. И большое строительство это ни о чем, если вы об этом. Можно же реагувати? Там можна всі реагувати. Да я сейчас сидел, вас слушал, Лен. Така голова. Я сейчас не говорила, це точно. Зараз олігархи слухали ваш спіч і посміхалися. Ми їм дуже це все так допомагаємо тими словами, які ви зараз говорите. Стосовно економічного зростання. Ми робимо те, що 30 років ніхто не робив. Починаючи від земельної реформи, великої приватизації і інших речей, які дійсно запустять економіку. На житті, на сьогоднішній день, на життя це не впливає. От ви на початку програми ви говорили про класні речі, про енергозбереження, але це довга програма. життя воно зараз. Зарплата воно зараз і платіжка воно зараз. Ми ж про це говоримо. Звичайно, тарифи на газ завжди були високими. Тільки завжди хтось за них заплатить. І коли ми багато років по тому підписували кабальні угоди газові з Путіним, ми розраховуємося зараз якраз отими політичними поступками, які тоді підписували. Тому я погоджуюсь з колегами. Дивіться, коли в січні місяці, ми, до речі, на фракції розбирали ці питання, і ми запрошували... У вас потужна фракція, у вас експертів там багато. Без угла була при цьому? Все, ви закінчили, можна продовжувати? Ні, закінчив. Ви на фракції розбирали ці питання. Що ще ви на фракції? Що вам 2 роки заважає? Скажіть мені, будь ласка. А що вам заважало? Контракти погані. А що вам 30 років заважало? Що вам заважало 30 років? Все, проїхали. Ви були міністром життя. Що вам заважає 2 роки? Що вам заважало? Які олігархи вам заважають? Що вам заважало? Двічі була прем'єр-міністром Юлія Володимирівна. Ви були міністром ЖКХ. Що вам заважало навести лад? Що заважало? Можно Лена, я закинчу? Вы несчастную реформу Даби год делали, клоуны, и назад откатили. Что вы еще можете сделать? Видите, я не робила реформу Даби, вы ваша команда. Вам, вы ваша команда. Вам рассказываете байки эти десятилетней давности. Что вам заважает и чего Порошенко не в тюрьме?
Ой, пане Олеже, розсудіть. В такому разі розсудіть нас. І знаєте, що? Головне, виборча теза була. Давайте дамо слово пану Олегу. Я про Порошенка і про тюрму говорити не буду. Я жартую. Знаєте, про тюрму, Сергій Жадан. Є запитання у Катерини, будь ласка. Шановні, я хочу підхопити думку пана Валентина про те, що він каже, що завтра Вітренко може прийти і знизити, по суті, там на гривню так ціну на газ. І він казав про те, що так у своєму інтерв'ю, про те, що можливо, буде змінена тарифна модель. Тобто це настільки ручний процес? Ну, я з колегою, на жаль, мушу погодитися з тим, що як такого ринку газу в Україні немає. І, відверто кажучи, то, що сьогодні робиться всередині НАК «Нафтогазу», як вони формують ціну, з якою виходять на населення, це в дійсності питання, яке сидить в них всередині. І по великому рахунку, дійсно, ми маємо сьогодні 18-20 мільярдів метрів кубічних газу, які добуваються в Україні, і дійсно собівартість там реальна 2,6 гривні за куб. І навіть якщо виходити з ринкової моделі, якщо брати невистаючих там 8-9 мільярдів газу, робити мікс і робити якусь середню ціну, яка буде дешевша, якщо так сильно наші кредитори настоюють, щоб це була єдина ціна для всіх споживачів в Україні, все рівно це буде менше, ніж ціна хабу на європейському ринку, так? Ну, все рівно це буде дешевше. Але це вже інше питання, це вже чисто модель утворення. Дивіться, є декілька речей. Річ перша. Мене особисто, як людину, абсолютно не цікавить ціна, якщо моїх доходів вистачає, щоб це сплачувати. Тобто це стосується всіх питань. Продовольства, комунальних послуг, тих ліків, все останнє. Тобто найголовніше питання – підняття доходів населення. Ми сьогодні маємо дуже цікаву цифру, про яку ще ніхто не згадав. 82 мільярди гривень боргів за житлово-комунальні послуги. Слухайте, це попри... Я вам допомагаю. Це з врахуванням субсидій, це з врахуванням усіх інших речей. Просто треба розуміти, субсидія дається на соціальні норми житла. Ну, для двох людей це там 52 квадратних метри. Все, що вище, це повна вартість. І дійсно, платіжка, це ж не тільки вартість, ну, ціна газу, тариф. Платіжка – це і загальний обсяг споживання. І та, зимою платіжка буде велика. І сьогодні, я думаю, то, що от ми зараз говоримо з вами про те, що на гривню збільшується ціна газу, люди не відчують цього, тому що рівень споживання буде низький. І так спокійнесенько, без будь-яких умов, це питання може бути там заглажене. Нам викидають інформповоди різні, там одного поміняли, другого поміняли. Там люди перебивають інформаційно. Перебиваються ті та. От якщо нічого не зміниться в ціні на газ, то гривни – це в перший місяць опалювального сезону. Тоді, коли повернуться в наші з вами хати той обсяг споживання, що був минулу зиму. І ще одне, оті слова, що це максимальна ціна, вона може бути знижена. Якщо не буде політичного рішення знизити ціну, про яке говорили от колега, то ніхто нічого знижувати не буде. Стимулу нема знижувати для тих, хто продає газ. Тому що вони мають бізнес. Звичайно. І чим вони дорожче продадуть, тим більше вони будуть мати грошей. Тому буде політичне рішення на рівні держави, на рівні президента. Навіть пан Вітренко прийме рішення для того, щоб бути героєм України. Він знизить на гривню, на півтори. Тобто, по великому рахунку, не питання ринку, питання особистого політичного рішення, що ми мали останні роки. Так що, з моєї точки зору, ще раз повертаючись до того, що почав, треба дійсно запускати економіку, треба збільшувати доходи населення. А щодо пенсіонерів, про які ви показували, вибачте, от зараз максимально примітивна річ. На сьогоднішній момент середня пенсія 3200 гривень.
На сьогоднішній момент прожитковий мінімум, який публікує на своєму сайті Мінсоцполітики, для непрацездатної особи 4,5 тисяч гривень. Це не то, що закладено в бюджет, а то, що є на сайті пораховано, виходячи з фактичних цін тих кошиків, які створять, власне, прожитковий мінімум. Молода мама в декреті отримує від держави 860 гривень на дитину. Так це памперси купити, і добре, якщо чоловік працює, якщо не працює. Так ще раз повторюю, реальний прожитковий мінімум 4,5 тисячі гривень. Середня пенсія 3200. Тому, вибачте, будь ласка, про які доходи населення, і про що ми зараз говоримо. Да, давайте пану Миколу дамо відреагувати. І пану я, знаєте, вспомнив таку фразу свого великого земляка Михайла Михайловича Жванецького. Він говорить, конечно, если задаться целью извести народ, как-то уменьшить нагрузку на почву. Говорит, надо все это продолжать. Вот это то же самое. Когда вы говорите о том, что запустить экономику, совершенно правильный тезис. Но для того, чтобы запустить экономику, соответственно, нужно дать ей какие-то стимулы. Это должна упасть себестоимость хоть в чем-то. В чем-то как раз в коммунальных тарифах, в энергоносителях. Если они высокие, соответственно, наша продукция не конкурентоспособна, ни о каком росте мы говорить не можем. За счет чего мы показывали рост? Вот сейчас очень много говорится о том, что у нас есть хорошая конъюнктура на наш металл, на нашу химию, что изменилась структура, наше зерно, что изменила структура платежного баланса и так далее. Соответственно, но мы же понимаем прекрасно, что для внутреннего рынка, у нас совершенно, мы абсолютно не думаем о собственной экономике с точки зрения ее конкурентоспособности по отношению к мировой экономике. Мы абсолютно не делаем никаких шагов для того, чтобы нашего производителя хоть каким-то образом защитить. Я хочу сделать, вы знаете, такой акцент на вот именно на том, что нету абсолютно никаких шагов с точки зрения защиты нашего внутреннего рынка. Можно сколько угодно говорить о том, что... Мы СОТ подписали угоду просто. Что? Бо у нас угода СОТ подписана свого часу. А кого захистити? Металургів чи хіміків? Я считаю, что мы должны сделать шаги для того, чтобы... Если мы говорим о том, что мы должны запустить экономику, то мы должны дать ей какие-то стимулы. Стимулов из того, что вот мы видим с вами на поверхности, один из главных стимулов – это использовать наше географическое положение, как мы использовали его долгие годы с точки зрения нашей газотранспортной системы получения доходов и, соответственно, более-менее дешевые цены на газ, за счет чего у нас был, предположим, рост экономики там в 2013 году и так далее. Нужны конкретные шаги для того, чтобы из этой ситуации выйти. Точно таким кроком не может быть низкий тариф. Потому что, как мы побачили, 2013 рік 70 копеек, да, у нас был тариф, ну, якось економіка не росла. Я повністю, до речі... Щоб закінчити свою мисль, є кілька шагов, які необхідно зробити. Це повернутися к прямим взаємовідносинам з Росією по газу, наскільки це можливо. Коли заберуться з Донбасу і Криму, то повернемося, може. Ми ж покупаємо у них уголь, ще раз повторюсь, і електроенергію, нам це не мешає. Это действительно вернуться к нормальной цене. Я понимаю, что нас давят кредиторы, что у нас есть требования МВФ. Но еще раз повторюсь, очень правильный тезис в отношении того, что на сегодняшний день коммунальные платежи для нас сегодня – это не коммунальные платежи, это не тариф, это опосредованный налог, это вымывание денег у населения. Конечно, удобно администрировать, забирать деньги через систему коммунальных платежей, а не администрировать крупных плательщиков. Если мы не сделаем эти шаги, ни о каком реальном сдвиге не может быть и речи. И та цифра, о которой вы сказали, 82 миллиарда долгов, она будет только расти. Да, зрозуміло. Можно буквально пару позицій. От звертаюся до наших телеглядачів. І як реакція на заяву про те, що влада нічого не робить, немає інформаційної кампанії, візьму на себе функцію влади і зроблю те, що вона не зробила, і те, що не зробила опозиція. Пані і панове, запустили спеціально сайт, який називається «Газ. Правда». Так і називається «Газ. Правда», де ви можете зайти,
подивитися, які компанії, за якою ціною на сьогоднішній день пропонують газ. Можна поставити запитання, да? Де вам конкретно алгоритмами пояснять, в який спосіб ви можете обрати собі постачальника газу. Це що стосується постачальників газу. Що стосується субсидій. На нашому сайті «Слово і діло» буквально на цьому тижні ми підготували великий матеріал, де прописали, хто, на яких підставах може претендувати на субсидію і що змінилося. Тобто так само можете зайти і подивитися. Ми, слава Богу, живемо не в 13 столітті. Не треба зараз гонців посилати, глашатаїв, які будуть на майданах збирати людей, їм зачитуватися. На сьогоднішній день це все робиться значно простіше. Це один момент. Другий момент. Хіба хтось буде сперечатися з тим, що треба нарощувати газ власного виробництва, ну, власного видобутку? Всі за. Ніхто ж не сперечається з цим. Ну, для цього треба що? Треба, щоб комусь було цікаво його видобувати. Для цього треба, щоб були відповідні ліцензії. Для того треба, щоб була відповідна рентабельність. Правильно? Для того, щоб у людини була прогнозованість. Бо це вимагає інвестицій. Я зараз вганю в інфраструктуру великі гроші. Я повинен знати, скільки, за якою ціною я буду продавати газ. Це сучасна технологія, в першу чергу. Безумовно, тобто якась прогнозованість має бути. Далі, якщо ми говоримо за субсидії, ну давайте не будемо ліцемірити і брехати. Собі чесно визнаємо, є купа людей, які насправді мають можливість сплачувати ціну за газ, але оскільки вони отримують тіньові доходи, тим не менше не сплачують. В такий спосіб вони, ви по суті, роблять... Ви говорите про дуже вузький відсоток населення. Ну, правда, ну дуже... Ні, величезно. Ну, поїдьте, слухайте. В 2015 році. Ми вас готові взяти. В 2015 році. Я мріяв, щоб Валентин Ласких з Катериною мав суперечку в нашому ефірі. В 2015 році я звільнився з Верховної Ради. Ви почали перші. Реклама зараз. Реклама не кричить. Тим більше на мене. Чи війна, ми продовжуємо говорити про тарифи, про те, чого чекати українцям. Ми за декілька хвилин матимемо на прямому зв'язку розмову з радником президента України Олегом Устенко. А поки продовжимо кажуть на мені технічна група, каже, що є на прямому зв'язку з нами. Пане Олеже, я вітаю вас. Напевно, у вас вже не будемо питати про тарифи, чому вони такі. Спитаємо про економіку, що чого нам чекати в контексті співпраці з МВФ. Бо сьогодні у деяких західних ЗМІ з'явилася інформація, що той же Міжнародний валютний фонд погано відреагував на відставку Коболєва, і, можливо, якась наша там співпраця піде не тим шляхом, хоча вона вже декілька місяців, напевно, що рік йде не тим шляхом. Розкажіть, як ця ситуація, як ця відставка, призначення вплинуть? Ну, я бы сказал вот что. Я бы сказал, что есть вопросы, которые обсуждаются с Международным валютным фондом постоянно, например, то, что касается дефицита государственного бюджета, возможности его сокращения, обсуждаются вопросы, связанные с Национальным банком, вопросы, связанные с антикоррупционной архитектурой, судебной реформой, вот то, что в постоянном поле зрения. То, что касается вопросов, связанных с Нафтогаз, решение принято, кабинет министров, поскольку он представляет как раз интересы собственника украинских граждан, считает, что он действует в рамках украинского законодательства. Поэтому, по большому счету говоря, я не вижу тут каких-то особенных проблем. На что бы я обратил внимание? Я бы обратил внимание на то, что у нас дискуссия, связанная и с членами наблюдательных советов, и с руководством отдельных государственных монополий, оно примитивизируется до той степени, что решается вопрос, связанный с тем, а кто там должен быть и какие заработные платы выплачивать. А ведь не это основное. Основное — это вопросы выставления KPI-ов отдельным государственным монополиям. Вопрос того, достигнуты или не достигнуты KPI. И в зависимости от этого можно спрашивать или не спрашивать и подвергать наказанию или премировать членов и наблюдательных советов, и руководства различных государственных крупных компаний. Поэтому эта история большая. Это не только ТНАК «Нефтегаз», это еще, если хотите, и «Укрзалезница», это и
другие монополии, то же атомное, то, что относится к атомной энергетике, да, все, что относится к государственным корпорациям. Поэтому я не вижу тут каких-то принципиальных проблем. Что касается Международного валютного фонда, то Международный валютный фонд, вы знаете, что они выставляют прогноз на следующий рост по росту украинской, на текущий год, по росту украинской экономики на уровне 4-4,2%. Прогноз, который выставлен в государственном бюджете, это порядка 4,5%. В прошлом году был год падения. Год падения был серьезный, но справедливости ради мы упали меньше, менее глубоко, чем мировая экономика. Да, мировая экономика упала на 4,5%, мы 4,2% показали падение. В прошлом году, по большому счету, говорят, только три экономики показали рост. Это Турция, Египет и Китай. Фактически мировую экономику вытянул Китай. Что касается этого года, то чем будет поддерживаться рост? С одной стороны, увеличение внутреннего потребления. Увеличение внутреннего потребления, вы видели, что и прогнозируется увеличение средней заработной платы, прогнозируется дальнейшее увеличение минимальной заработной платы с 1 декабря текущего года до 6,5 тысяч гривен. Относительно мягкая монетарная политика, учетная ставка поднята до 7,5%, но это все равно рекордно низкая для Украины за практически 30 лет ее независимости. Ожидается, что после провального прошлого года будет активизация инвестиционной деятельности, по крайней мере, будут вкладываться предприятия в обновление своих основных фондов. Ожидается, что государственный бюджет будет стимулировать экономику, ну и конъюнктура на внешних рынках, которая более чем благоприятна для нас, поэтому это, по большому счету говоря, и не так-то много прогнозируемый рост на текущий год. Президент ставит задачу по достижению роста на уровне 5% плюс. Все это будет абсолютно ничто, если мы с вами не будем говорить о системных изменениях, связанных с качеством бизнес-климата. Разумело, в стране. Абсолютно. И здесь Пане действительно Ваше. Серьезные вызовы. Здесь речь и о защите прав собственности, о судебной реформе, и о борьбе с коррупцией, и о деолигархизации экономики. То есть тут достаточно много что обсуждается, и то, по каким направлениям идут действия. Да, дякуємо. Тут ще можна насправді продовжувати. Є запитання від наших гостей, якщо ви дозволите. Ярослав Железняк і Олексій Кучеренко. Хотілося до вас... Да, дуже фахове питання. Пану Стенко, три питання. Ви сказали, що нічого страшного не відбулося з звільненням, особливо з методом звільнення пана Коболєва. Ніхто не постраждав, економіка України тим більше. Да, у мене просто до вас тоді, як до представника Офісу Президента, питання. Європейський Союз, Європейський банк реконструкції та розвитку, Європейський інвестиційний банк, Світовий банк, Міжнародна фінансова корпорація, Держдеп США, посол Великобританії, Єврокомісія, посли Великої Сімки. Всі МВФ, звичайно, всі висловили обурення щодо дії уряду і що це було порушення вимог по корпоративному управлінню. От із цих перерахованих, кого думка не важлива для Офісу Президента і для нашого уряду? Ну так, якщо ми так можемо вже дати відповідь. Тому що якщо вони говорять, що те рішення, яке відбувається, це порушення законодавства, а ви говорите, все нормально, то хтось з вас помилився. Пане Олеже, давайте до відповіді. Есть примитивизация дискуссии, это то, что только что сказал господин депутат. Опять-таки, речь идет по поводу личности и кто кем управляет и кто сколько получает. Если вы вспомните пане дискуссию... Пане Остенко, зачекайте, я не дам на цьому вам маніпулювати. По поводу того, что обсуждался вопрос, связанный с заработными платами и с компенсациями, и это ставилось как одно из важнейших условий и проблем, которые могут возникнуть. В реальности, опять-таки, вопросы, связанные с корпоративным управлением, это не о том, кто руководит компанией, и не о том, сколько он получает. Это вопрос о том, насколько эффективна компания. И это основное правило корпоративного управления и корпоративных финансов. И если есть какие-то сложности, поверьте, что кабинет министров, который взял на себя подобного рода ответственность, он и будет артикулировать
и вести как свою переговорную позицию со всеми этими организациями. Я правильно вас разумею, что вы зараз интерпретуете заяву послів Великої Сімки, Держдепу США и всех наших доноров, что они выступили за великі по питанням зарплати або персоналіям, а не те, що ви зломали те, що називається реформа корпоративного управління. От просто відповісти мені, чи так чи ні, щоб ми правильно розуміли позицію Офісу Президента зараз. Господин Железняк, я точно не спікер ні от одної з цих уважаємих інституцій, ні Міжнародного валютного фонду, ні Європейського банку реконструкції, ні всіх остальних, яких ви перечислили. У кожного може бути своя позиція. Україна абсолютно суверенне государство. У нас є свій собственний кабінет міністрів, який діє в рамках українського законодавства. Вони взяли на себе відповідальність, і вони будуть артикулювати свою позицію і, прежде всего, перед українським обществом, і також перед нашими міжнародними партнерами. Можемо ще одне питання, бо ви казали, що мало часу. Дуже просить Олексій Кучеренко. Можемо, так? Олег, приветствую. Ви разрешите мені задати вам, даже не вопрос, я рад вас видеть. Поздравляю з наступаючими Пожалуйста. Праздниками. Олег, це даже не вопрос. Можна я свої емоції? За два года президентства Зеленського, при всьому моєму скепсисі, от два дня назад у мене був, наконець, настоящий праздник. Я аплодирую, наконець. Уряду Украины. Я понимаю, что в этом была поддержка из офиса Украины. За решительные действия относительно восстановления государственного контроля со стороны единственного акционера, Кабмина, который действует в интересах народа Украины по отношению к своей самой большой монополии. Вы молодцы, сказали «А». Слава Богу, наглядовую раду вы убедили, она сегодня вся ушла в отставку. И слава Богу, пинком под зад ей. Не волнуйтесь за то, что вы нарушаете какую-то реформу корпоративного управления. Это не реформа, а антиреформа. Я на коленях вас прошу. То же самое сделайте, пожалуйста, в Укрзалізниці с Лещенками и всей этой когортой. С пляжа Питание. Сразу. Угу. Укрпочта, Укренерго, сбытковая компания на 17 миллиардов. Разберитесь там, пожалуйста. Очень прошу вас. Логика зрозуміла. И заканчиваю на этом. Олег. То, что я услышал от нового министра энергетики на встрече с фракцией «Батьковщина», нас удовлетворило. Мы именно этому поддержали его. И мы готовы все конструктивные действия и его обещания, и все действия по НАК «Нефтегазу» поддерживать в абсолютно конструктивном русле. Спасибо. Пане Олеже, тоді у мене до вас питання. Так, це були слова підтримки більше. З приводу того ж МВФ, ми дуже розуміємо, що нам потрібні ці кошти. Ми розуміємо, що у нас восени буде пік виплат по нашим зобов'язанням. Чи є якісь, як сказати, просування? Чи просуваються якось переговори? Прогрес у перемовинах. Коли очікувати, хоча б, можливо, якісь там дорожні маячки у вас є? Про предыстория всего этого. В этом году Украина рассчитывается и по своим внутренним, и по внешним долгам, которые, к слову сказать, накапливали за последние 10 лет. Выплаты, которые мы делаем в этом году, это порядка 600 миллиардов гривен, из которых 150 миллиардов гривен – это выплата процентов, которые мы делаем. К слову сказать, в этом году, после кризисного предыдущего, 2020 года, мы выплачиваем проценты по так называемым воррантам, долговым обязательствам, которые в свое время были выпущены и которые были привязаны к нашему экономическому росту. И после 3,2 роста 2019 года порядка 1 миллиарда гривен уходят на сторону как раз вот по этим воррантам. Что касается фактически вот этих выплат, которые мы делаем в этом году, надо сказать, что от Международного валютного фонда при идеальном сценарии мы прогнозируем получить порядка 2 миллиардов долларов. 2 миллиарда долларов по текущему курсу, мы говорим с вами о где-то 55 миллиардах гривен. Это означает, что из 600 миллиардов гривен, вы видите цифру, которую погашает Международный валютный фонд, это порядка 10%. Поэтому Международный валютный фонд для нас более чем важен. Коли? Міжнародний валютний фонд важен, да, зараз. Міжнародний валютний фонд не так важен даже для нас з точки зрения денег, як з точки зрения знака. Это знаковый кредитор заходить для України в данном случае. Да. Это означает, что макроэкономическая ситуация подконтрольная, это значит, что есть достаточно высокий уровень доверия. Наша большая следующая пиковая выплата идет в сентябре. После мартовской, которую мы достаточно достойно встретили,
заметили, которую никто не увидел, как формировалась эта подушка безопасности мартовская. Сейчас формируется подушка безопасности на сентябрь. На этой неделе Министерство финансов разместило европейские облигации на международном рынке на 1 миллиард 250 миллионов под 6.875% годовых. Для примера, последние месяцы предыдущей администрации... Пане Олеже, тому що вже ми обмежені у часі. Коли нам, можливо, чекати якісь... До сентября ми розчитуємо на рішення міжнародного фонду. На рішення. Зафіксували. Дякую вам дуже, що змогли долучитися до нашої дискусії. Запрошуємо ще при нагоді. І, власне... Дякую, пан Устенко був з нами на зв'язку. Дякуємо вам дуже. Маленьку репліку. Так. А можна через... мені дати завершити? Ми просто до пана економіста хотілося б звернутися. Через питання. Можна до вас звернутися? Скажіть, будь ласка, пане Олеже, якщо ці гроші, наприклад, ми не отримуємо, що тоді буде? Ні, дивіться, от за тих 2,5 мільярда доларів, про які говорив пан Олег, ми їх, напевно, 100% отримуємо, тому що це не стосується діючої програми, в якій ми знаходимося. Це просто стосується рішення Міжнародного валютного фонду, який для боротьби з пандемією у світі робить емісію спеціальних прав запозичень на 256 мільярдів і доля України 2,5 мільярди, які, власне, ми теоретично ми маємо отримати. Тобто це не є, скажімо, виконання умов меморандуму, це не є наші зобов'язання в межах якихось речей. Так що, дійсно, я з Олегом, паном Олегом згідний, ми дійсно отримуємо, напевно, тих 2 мільярди, і, власне, рішення має бути літом, і я думаю, ми обов'язково ті гроші отримаємо. Тобто це не програма, це просто окреме рішення МВФ про виділення оцих спеціальних прав запозичень для того, щоб підтримати світову економіку і країни. Можна дуже коротко, просто поясню. Тому просто давайте баланс зберігати. Ми обіцяли, пан Землянський, ми в честь цю програму. Вибачте, пане Ярославе, я перепрошую. Коли пан Остенко говорить, що вони взяли один... Ну вже почули, ви запитання задавали. Разом говорити і перетворити це на те, що я люблю. Давайте, щоб був баланс. Пан Землянський зараз, потім пан Валентин. Будь ласка. Не, подождите. Вот у меня вопрос был другой, когда Олег говорил по поводу там назначений и примитивизации. У меня вопрос, когда Украина будет принимать решение без реакции вот всех тех персонажей, которые перечислил пан Железняк. Вот не обращая внимания на... То есть на каждый чих у нас есть реакция Госдепа, у нас есть реакция G7, у нас есть реакция Европейской комиссии. Там Европейская комиссия, еще кого-то. То есть Устенко подтвердил 600 миллиардов гривен выплат. No. И потом мы говорим, а где же нам денег взять? Так я уж ответ на ваше запитание. Так может быть начать разговаривать с МВФ, где сентябрьские и декабрьские транши, которые МВФ должен был предоставить после выполнения требований структурных маяков. Где они? Забыли? А по 700, за... по 700 а, миллионов а мы, каждый. А мы как країна зробили це? Да. Можно мы да? выполнили да? требования да? МВФ. Точно? Да. Точно? Да. Давайте перевіримо. МВФ придумав вопрос конституційним судом. Не розказуйте зараз. Коли у нас не буде контрабанди. Поки у нас буде такі ефективно, ми нікого більше заробляти не будемо. Коли у нас буде ефективно працювати державне підприємство. Да, да, да. Коли у нас буде ефективна економіка. Якщо не за Коболя не почали ефективно працювати. Логіки МВФ і ваші логіки ніколи. Валентин, скільки податків заплатив Нафтогаз в минулому році? Це байки, про скільки податків заплатив, короче. Скільки збитків було, скільки гроші на ці податки, в кого вони їх взяли. Може пояснити? Можна я скажу тепер? Да. Я не люблю цієї риторики. Слухайте, оце, мабуть, єдина тема зараз, про яку я можу говорити як політолог. Тому що, пункт перший. Мені дуже смішно чути цей персоніфікований підхід взагалі до політичних і економічних процесів. Всі ці міжнародні організації виступають не за ту чи іншу цю особу, в тому чи іншому кризі, а винятково за певні процеси і речі. Я чув цю скиглення плач Ярославне, коли прибрали рябошапку. Скиглили, що все, зараз небо впаде на землю. Потім прибрали цього, голову Нацбанку. Така сама була скиглення про те, що все, зараз земля на небесну вість налетить, і ми всі загинемо. Нічого, життя триває і в першому, і в другому випадку. Потім почалася риторика про те, що прибрати чувака, вибачте, я інакше його не можу назвати, який перебуває в реєстрі корупціонерів з посади директора антикорупційного бюро України.
так само почали сказати, що не це або Ситника. Або Ситник, або, коротше, всі реформи загнуться. Таке враження, що Ситник продемонстрував фантастичні результати. Зараз така сама риторика почалася про те, що Коболєв у нас взагалі прекрасно забули це. Про я закінчу. Я повністю погоджуюся з паном Кучеренко. Чи можна ставити питання, чому 2 роки Коболєв сидів на цій посаді? Чому його дійсно не прибрали зразу, коли помінялася влада? Але, знаєте, краще пізно, ніж ніколи. Прибрали і слабо. Але не треба розказувати так, що ми прибрали Коболя і зруйнували корпоративне управління. Корпоративне управління збережеться. Далі Коболя хай йде на ринок праці, знайде собі більше роботи. Дякуємо, пане Валентине. Реклама продовжує мене в дозі. Чи війна, ми продовжуємо говорити про тарифи, і в цій частині, короткій частині, ми поговоримо про субсидії, тому що Кабінет міністрів змінив правила отримання і надання допомоги від держави. Зараз у нас 3 мільйони українців отримують субсидії. Зараз держава хоче ще частину відсіяти, наскільки ми розуміємо, тому що запровадили нові правила для переоформлення субсидії. Що буде з тією людиною, яка не подасть заявку? І чи обґрунтовані такі зараз вимоги? Я нагадаю, що серед вимог, там, якщо у людини є 100 тисяч на депозиті, то вона вже на субсидію не претендує. Якщо там є авто чи подорож, то вона не претендує. Пані Олена, покупка ще більше 50 тисяч гривень, тобто речі такі запроваджуються, які фактично дозволяють відсіяти частину людей, які можуть претендувати держава на субсидії. Держава хоче, щоб нарахування субсидій було перш за все справедливим. Тому якщо в тебе ти володієш квартирами більше, ніж однією, якщо в тебе є транспортні засоби більше, ніж один, якщо в тебе є депозити, якщо в тебе є, якщо ти за останні 12 місяців придбавав валюту, чи продавав земельні ділянки, чи купував земельні ділянки, все це прописано в критеріях, і такі люди не будуть мати права в наступному році отримувати субсидію. Потрібно буде подавати заяву, потрібно буде декларувати певні речі, і якщо ти не підпадаєш під ті верстви населення, які потрібно за захищати державу, то така субсидія не буде отримуватись. Ну і, звичайно, скасовано механізм, коли через комісії при місцевих радах також приймалося рішення про видачу субсидій, а зараз тепер такої можливості вже не буде. Да. Тобто держава буде захищати тільки тих, хто дійсно цього потребує. Ми знаємо, що зараз тисячі українців інколи не мають не те, що юридичного права, вони не мають етичного права користуватися такими субсидіями. Це треба всім зараз подавати заяву, наново подавати на субсидію, пане Олеже. Так. Травень-вересень поточного року потрібно буде переподавати. Щоб глядачі чітко розуміли, автоматичного нарахування субсидій вже немає. Тобто з травня місяця треба йти і заново подавати заяву, і заново подавати декларацію. Більше того, от тільки що було сказано, немає комісії. Тобто орган нарахування приймає рішення остаточне. Тобто вже комісії, 30% субсидіантів отримали субсидії через комісії. З різними порушеннями. З різними порушеннями. Зараз цього немає. Тобто приходити в органи нарахування, якщо там все нормально, отримуєте, якщо ні, не отримуєте. І ще один момент, який також треба ще додам. Якщо ви відвідували за кордон більше, ніж 30 днів, то ви не будете мати право на субсидію. Ну, от така ситуація. Так, да, зрозуміло. Пане Скорик, скажіть, будь ласка, як в опозиції розглядають ось це такий новий механізм пожорщення? Як спроба відсіяти людей, які недобросовісно до цього ставляться? Чи навпаки більше закрутити гайки? Ну, власне, називають це верифікація субсидії. Це попытка фактически отсеять людей. Мы видели с вами примеры, когда в ваших интервью люди не получали субсидии, которые явно на них имеют все права, исходя из элементарной человеческой логики. Я думаю, что вот я понимаю, что у нас остается совсем мало до конца программы, мы старались вроде схватиться за многое. Я бы хотел сказать следующее, вот наприконце этой программы, ключевой программы в отношении тарифов. Если мы не сменим курс, если мы не сменим подходы к государственному управлению, если мы не сменим подходы к пониманию того, что такое независимая страна и что реформа корпоративного управления, когда у нас сидят наблюдательные советы, которые получают колоссальные деньги, а компании получают
колоссальные убытки, это не плюс. Если мы поймем, что мы должны быть действительно независимой страной и жить интересами людей, своих граждан и интересами собственной страны, национальными интересами, ничего хорошего и ничего нормального не будет. От того, что мы там будет выбор между этими поставщиками газа, теми поставщиками газа, от того, что будет правильность или больше или меньше там ситуация с правильностью начисления субсидий, кардинальность эту ситуацию не изменит. У нас огромное количество жителей, можно как угодно считать, там по-разному вернее считать, у нас огромное количество жителей фактически находится за гранью бедности и находится на грани выживания, то есть просто думает о том каждый день над последней копейкой на еду. Изменить эту ситуацию может только кардинальная смена подхода в экономической, социальной и государственной политике. Пока мы видим совершенно другие вещи. Зрозуміло абсолютно. Дякую. Я дуже швидко. Одна хвилина. Дорогие товарищи, вот смотрите, вас тут у нас 4-6, 24 человека простых. У меня два простых вопроса. Кто из вас получает 13 тысяч гривен в месяц, как об этом говорят представители власти, как средняя зарплата? Есть такие у вас или нет? Поднимите руки, пожалуйста, что такие есть. У кого зарплата больше 13 тысяч? Видите, из 24 человек ни одного нету с 13 тысячами. Значит, ваша статистика... Значит, ложная ваша статистика. Запишите себе. Теперь второй вопрос. Это ложная статистика. Это средняя зарплата. Еще раз. Средняя зарплата у Коболева миллион. И еще рядом поставьте 500 по 5 тысяч. Вот там будет средняя. Сказки не рассказывайте. Теперь второй вопрос. Скажите, пожалуйста, если ничего не изменить в цене на газ, у вас платежка на газ будет 8 гривен плюс приблизительно 2 гривны за доставку, 10 гривен за куб. Вас устраивает такая цена или нет? Кого устраивает, поднимите, пожалуйста, руку. Ну, а какая цена устраивает? Можно дознаться по ходу? По крайней мере, мы видим ваши две гипотезы, представители власти, обманчивые, манипуляции. Работайте над другими гипотезами. Больше у меня вопросов. Пане Валентин. Проблема еще раз, вот то, о чем мы говорили с Олегом. Я не увидел, не услышал у представителей действующей власти понимания, как выходить из сложившейся ситуации. И если добавить сюда историю с субсидиями, историю с ростом долгов за коммуналку, у меня понимание только одно. Политика, которая проводится, она явно носит антисоциальный характер, что является прямым нарушением действующей конституции, ее первой статьи, где как раз человек, да, и украинец признается наивысшей социальной ценностью для государства. То есть все. Ну, то есть это тупик. Это тупик, потому что стратегически нет понимания, к какой конечной цели мы движемся. А рассказы про коррупцию, рассказы про реакцию Запада, рассказы про то, тарифы больше на гривну или меньше на гривну, кардинально уже ничего не меняют. Абсолютно ємко і зрозуміло. Пане Железняк. Ми можемо довго говорити про критерії на субсидії, чи там має людина телефон, автівку, чи собак. Вона є олігархом, якщо у неї квартира не 52 метри, а 53. І тому не потрібна субсидія. Але головне, якщо не буде грошей на субсидії, то ніхто нічого не отримує. Я просто нагадаю, що бюджет 2021 року писався влітку 2020-го, подався до 15 вересня. Тоді ціни на газ були точно там 4-5 гривень за кубу, а не 8, як зараз буде. На електроенергію діяла пільга до 100 кВт, яка зараз не діє. Ну і інші речі. Тому шановні представники влади, нам треба буде вносити зміни в бюджет, що підтверджував в тому числі прем'єр-міністр, на жаль, не зробили. Нам треба буде збільшувати гроші на субсидії, тому що люди їх не отримують, ну просто не вистачить. І нам треба буде все ж таки робити програму по енергоефективності, яка, на жаль, зараз поки що буксує, сподіваюся, що або постанову від голосу, або інші законопроекти, які є в профільному комітеті, будуть прийняті. Зрозуміло, Ярославе. Так, дякуємо, пан Валентин Гладкий. Я також звертаюся до представників влади з проханням чи то вимогою все-таки зрозуміти, що таке соціальна справедливість. А соціальна справедливість – це коли ті люди, які потребують допомоги, цю допомогу отримують. А ті люди, які зловживають правом отримати допомогу, були, відповідно, позбавлені такої можливості. А до наших громадян я просто звертаюся ще з одним, я не знаю, проханням чи порадою. Зрозумійте мене правильно,
що є люди, які дійсно потребують допомоги і без неї ніяк не можуть вижити. І субсидія – це якраз є інструментом саме такої допомоги. А є люди, які насправді можуть платити, ну, комунальні платежі. І саме через те, що вони можуть, але не платять, ви, ті люди, які не можуть платити, недоотримуєте доходів. Тому що я ще раз наголошую, що, ну, я не знаю, я просто, про це ніхто не говорить, але я можу сказати. Коли я звернувся, звільнився з роботи, в 2015 році з Верховної Ради України, то до 2017 року я ніде не був офіційно працевлаштований. Себто офіційних доходів у мене не було. Ну, мені здається, що людина, яка не має офіційних доходів, має померти з голоду. А я, як бачите, досі живий. Будемо сподіватися, що у нас від голоду в цій країні ніхто не помре. І ми зустрінемося, в тому числі, і з вами, з нашими глядачами у цій студії ровно рівно за тиждень. Дякуємо дуже. Дякуємо гостям в цій студії. Дякуємо дуже глядачам і онлайн-глядачам, які були весь цей час разом з нами. Наступної п'ятниці, 21:30 на НТН. Побачимось. Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Дякуємо всім.